ну давайте останнє, мабуть, що я сьогодні розкажу. І, в принципі, що я вам розкажу. Давайте розглянемо деякі властивості решіток, які от впливають безпосередньо з аксіоматики. Тобто вони будуть справедливі для будь-якої решітки. От. І потім щось ще сформулюємо. Так, значить, перша. Це властивість ізотонності. Ну, хто пам'ятає шкільну фізику, ізо означає, що воно у вас однакове, да? Тобто щось там зберігається. Так от, що нам каже властивість ізотонності? Якщо у вас є решітка з операціями супремом інфіном і природним частковим порядком, які індукуються супремом інфіном, от, то для довільних елементів x, y, z виконуються. Значить, якщо x, а, ні, давайте збігати, так? Значить, якщо y менше, ніж z, от, то x та y менше, ніж x та z, і x або y менше, ніж x або z. Ну, чому ізотонія? Ну, типу, ви берете, переходите від елементів до там, верхніх граней з якимось іншим елементом, і у вас взаємне розташування зберігається. Так? Тобто решітка типу протягується однаковою структурою от, вздовж якихось елементів. Доведення. Ну, давайте щось робити. Значить, якщо у вас Y, ну, ми перше твердження доведемо. Перша інструкція довіду, то. От, друге самі доведете. За аналогією, або у нас є чіткод, можемо перейти до двоїстої решітки. Ну, поміняти місцями ці операції, і тоді тут все поміняється, да? От. Так, коротше, значить, якщо Y менше, ніж Z, то за означенням ось цього природного порядку у вас Y дорівнює Y та Z. Так. Тоді розглядаючи x та y, ми можемо сказати, що це буде x та y та z. Так. От. Далі я ось це x за ідемпотентністю перетворю в 2x. Тобто це буде x та y та z. Далі я згадаю, що ця операція комутативна. І, відповідно, я можу міняти місцями аргументи, як хочу. А як я хочу? Я хочу x та y та x та z. І що вийшло? Що x та y дорівнює x та y та x та z. І за означенням природного порядку x та y буде менше, ніж x та z. Та-дам! От. Ну, друге, самостійно. Будь-яким способом, який вважаєте за потрібне, доведіть. Хоча ви що? Це поганий спосіб. На іспиті таке, не пройде. Окей. Давайте друге твердження. Значить, зверніть увагу, я це наперед казав, да? Я ніде не згадував, що всі наші операції володіють властивістю дистрибутивності. Бо вони нею, взагалі кажучи, не володіють. Але в нас є властивість напівдистрибутивності. Thank you.
Значить, знову у нас є решітка з операціями та або і природним частковим порядком. І тоді що ми кажемо? Що? Для довільних елементів x, y, z з нашої решітки. Очевидно, що з нашої решітки, так? Значить, значить, що в нас виходить? Значить, якщо ви візьмете ось таку штуку і розкриєте дужечки, то воно зменшиться. А ні, воно зменшиться. Так, тобто це буде ось так. А якщо візьмете навпаки, то воно збільшиться. Тобто нижня грань для х і верхньої грані буде вища, ніж верхня грань для двох нижніх граней. Так? Ну і навпаки. Значить, ну чому напів для класичної дистрибутивності тут би стояло дорівнює, да? А тут не дорівнює. Тут воно якийсь інший елемент виходить, але ми знаємо, як вони пов'язані на частковому порядку. Вот. Що, давайте доводимо. Так, що каже мені доведення, яке я не пам'ятаю? Значить, за означенням нашого порядку і за означенням верхньої і нижньої грані можемо написати, що у вас x завжди буде більше за свою нижню грань. Так. І ну, так само і для z. От. А якщо у вас якийсь елемент більше двох інших елементів, то він буде більше за їх найменшу верхню грань, за їх супрамену. Тому звідси випливає, що x буде більше або дорівнює x та y або x та z. Тобто ще раз, це означення порядку, ну і безпосереднє означення нижньої грані, так? От. А далі означення верхньої грані. Так? Якщо у вас є верхня грань, всі інші елементи, які більше двох елементів, будуть більше на землі. Записав. Окей. Тепер що ми робимо? Робимо з іншого боку. У нас верхня грань y та z, вона більша за y. Так? І верхня грань y та z, вона більша за z. Логічно? Логічно. Вот. Y, в свою чергу, буде більше за x та y, а z, в свою чергу, буде більше за x та z. Значить, виходить, що ось цей елемент більше за цей елемент, і цей елемент більше за цей елемент. Ну, це два однакових елементи, так? Значить, якщо один елемент більше за два інших, то він більше за їх верхню грань. Так? І звідси випливає, що y або z буде більше за x та y або x та z. А звідси, оскільки цей елемент більше за цей, і цей елемент більше за цей, за означенням верхньої грані, ці два елементи, а, ні, неправильно кажу, а нижня грань цих двох елементів буде більше за цей елемент. Тобто, а от звідси випливає, що х та y або z буде більше або дорівнювати x та y або x та z. Друге самостійне. Або знову кастуємо магію
якоїсь тої решітки, от, або просто переписуємо ці штуки замінною позначенням. От. Ну, що ми бачимо? Що властивість дистрибутивності не обов'язково виконується, напівдистрибутивність виконується. А те, що властивість дистрибутивності не обов'язково виконується, не означає, що вона не може виконуватись. Так? І в нас є решітки, в яких властивість дистрибутивності для супрамового інфінуму виконується. Такі решітки називаються дистрибутивними. От, і вони утворюють свій окремий клас решіток з величезною теорією, яка досліджує властивість. Окрім цього, є, скажімо, модулярні решітки, є геометричні решітки, є булеві решітки, на основі яких будуються булеві алгебри, власне. От. Тобто, власне, як і у випадку з кільцями, нам не так важлива сама решітка, як ті часткові випадки, які всередині неї існують. Тому що вона описує вже якісь більш конкретні структури, з якими ми працюємо. От. Власне, по-хорошому, в принципі, можна цілий семестр тільки про розчітки щось розповідати. Але десь в якомусь іншому всесвіті, де в нас буде спеціальність абстрактна алгебра, там ми будемо це робити. Наостанок, що я хочу вам розказати. Спробую цю шматочку пройти. Теорема, назви якої я вам потім напишу, щоб зараз не спойлити. Нехай в нас є якась решітка. Нехай в нас є якась абелова група. Тому плюси впишу для абелових груп, це традиційна нотація. І нехай у нас є відображення F з L на G, яке володіє дуже цікавою властивістю. Що для будь-яких елементів X та Y з нашого L, якщо ви додасте їх образи, то це все одно, що додати образи і супремума, і інфімума. Тоді, каже нам теорема, якщо ви візьмете спільну верхню грань від n різних елементів і порахуєте, у що вона відображується, то це буде сума образів кожного елементу мінус сума образів нижніх граней попарних цих елементів плюс сума нижніх граней по три елементи так, тут звісно, так буде F, а тут буде XI та XJ та XK от, мінус і так далі, і так далі, і так далі, доки ви не дійдете до останнього, а останнє у нас буде мінус 1 в степені n мінус 1 і f від x1 та x2 та xn. Формула включена. Та-дам! Доведення. Відкривайте другу лекцію з ним. От.
переписуйте. Тому що насправді от абсолютно все, що в нас було, от те доведення, яке там було, воно було за індукцією, от просто переписуйте в нових позначеннях. І слідкуєте за тим, що там, де в нас були якісь очевидні речі з числами, типу сума потужностей, так? Тут ви переходите до властивості операції або логіки. От. І, власне, реалізація цієї формули для різних решіток – це штуки, які я вже постійно виписував, насправді, кожного разу, коли розповідав про формулу включень та виключень. Так? Тобто, ми фактично кожного разу доводили це твердження для якоїсь функції f, і потім його розкручували у формулу включень та виключень. Так? Тобто, якщо у вас є булан з об'єднанням з перетином, ну і достатньо насправді, так, і ви робите відображення, яке повертає потужність вашої множини, ну ми довели спочатку, що працює ця байда, так, що потужність, сума потужності об'єднання і перетину – це сума потужності самих множин. Так? І з цього одразу викрутилось те, що нам потрібно. Так? От. Якщо ми беремо множину натуральних чисел з операціями найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного, так? І беремо відображення з множини натуральних чисел як решітки у множину натуральних чисел за операцією множення. Множину раціональних чисел за операцією множення. От. Яку? Ось таку. То, як ми знаємо, у вас f від x помножити на f від y, тобто xy, буде дорівнювати найбільшому спільному дільнику xy, а найменше спільне кратне xy. От. Тобто на f від x та y помножити на f від x або y. От. І звідси випливає формула включень та виключень, яка дозволяє найменше спільне кратне k чисел рахувати через постійні GCD. Штучні, попарні, по 3, по 4 і так далі. От. Так само, якщо взяти множину дійсних чисел з операціями мінімум і максимум. Так. Ну і тут відображення теж. Від x дорівнює x. От. Тому що ну, більш-менш очевидно, що у вас сума двох чисел рівня сум їх мінімума і сум їх максимума. І все з цієї формули знову розкручується формула включень та виключень, яка дозволяє максимум k чисел рахувати через постійні мінімуми. Так? От. Тобто все те, що ми малювали, це насправді просто часткові випадки однієї великої абстрактної теореми. От. І на цьому мажорному акорді, мені насправді дуже подобається ця драматична ситуація, ми почали курс десь там 56 лекцій тому з формули включень та виключень, так? От. Ми завершуємо курс формули включень та виключень. От. Ну, і на цьому дякую, що прийшли, дякую, що послухали. Готуйтесь до іспитів.